знаходжуся на країні мрій Різдвяній. Тут весело, люди співають, розважаються, їдять куліш, катаються на конях, спілкуються з тваринками, гусами та кроликами, яких тут дуже багато на території. Тим часом, звичайно, я зайшов за лаштунки куліси, знайшов Олега Скрипку, організатора і, власне, ідейного натхненника країни мрії і країни мрій Різдвяної, і не можу не запитати у нього про його різдвяний настрій, чи він є. Зі святом вас наступаючим найперше. Зі святом, щастя до здоров'я. Канал 112 Україна, прямий ефір. Як святкується, які настрої і чого очікуєте від цієї країни мрій Різдвяної? Перший день країни мрій Різдвяної 2014 року. Ну, люди прийшли. Я дуже боявся, що погода нас підвела, немає снігу. Але настрій веселий, артисти прекрасні і люди в гарному настрої нас підтримують. Я дуже задоволений. Всіх вітаю зі святом. Немає снігу сьогодні. Чи це добре для країни Різдвяної мрій, чи хотілося б, аби його побільше було? Хотілося снігу. Ми навіть думали привезти гармати снігові, але виявилося технологічно, коли плюсова температура, все одно неможливо запустити сніг. Тому, поки не придумали таких, ну, я не знаю, як змінювати погоду, ну, от будемо вже, ну, святкувати так. Яка ваша температура? Як будете зустрічати Різдво тут, на країні мрій? Ну, я буду післязавтра грати концерт теж тут на сцені, так що всіх запрошую. Температура буде точно така, що я сподіваюся, що люди прийдуть. Загалом, ви як організатор уже шостої подібної акції. Цього року які труднощі, можливо, є з організацією? Чи нема ніяких, навпаки, все з року в рік легше та легше? В нас вже є досвід, і ми знаємо, як це робити. Ми в Мамаєві Слободі вже, по-моєму, в третій чи в четвертий робимо. Все відпрацьовано, артисти, ми знаємо, вже артисти, вони роблять нам програми спеціальні, деякі сюрпризи. От просто, що в цьому році ми хотіли зробити ще виставку льодових фігур, і ну, це була така ідея, вона не вийшла із-за погоди. Квитки насправді недорогі. Це 20 гривень для дітей, 50 для дорослих. Певно, що кожен може сюди прийти і зустріти тут Різдво. У вас є можливість запросити наших глядачів, власне, сюди відсвяткувати свято. Ну, запрошую всіх, хто цінує українські традиції, хто хоче відчути тепло різдвяної зірки, яка сходить тут над Мамаєвою Слободою, почути гарні пісні, поспівати колядку разом з нами і потанцювати. Гарного свята, Олег Скрипка. Дякую вам, зі святом. Дякуємо Олегу Скрипці, який щойно дав коментар з приводу країни мрій Різдвяної. Звичайно ж, бажаємо усім гарного різдвяного настрою. Студія.